Доброго ранку, 8 година. На каналі Поділля Центр випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 19 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. 35 нових випадків кору фіксують на Хмельниччині щоденно. Такі дані наводить лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Лариса Калінер. За її словами, за минулий тиждень в області на кір захворіло 244 особи. Лариса Калінер каже, кір реєструють у всіх районах. Найбільше хворих у місті Хмельницькому – 373 та в Кам'янці-Подільському – 185. Головний лікар Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна додає, за вихідні до них доправили 24 хворих з діагнозом кір, серед них 13 дорослих та 11 дітей. Цьогоріч на кір захворіло 1542 людини. Нагадаю, за минулий рік в області було зафіксовано 1324 випадки кору. Зима, що нас змінила, захід з такою назвою відбудеться сьогодні в 13-й годині в Хмельницькій школі образотворчого мистецтва на Проскурівській, 65. Проект організували до 5-ї річниці Революції Гідності. Під час заходу презентуватимуть фотографії з подій Хмельницького та Київського майданів Незалежності та перегляд короткометражного фільму «Зима, що нас змінила». Про це повідомив спеціаліст роботи з молоддю комунальної установи «Молодіжний центр» Максим Мужичук. За його словами, участь у заході братимуть учасники Революції Гідності у Києві та у Хмельницькому. Сьогодні з 9 до 18 години не буде води на декількох вулицях обласного центру у зв'язку з ремонтом запірної арматури на вулиці Кам'янецькій, 50. Про це повідомляє прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, не буде води на наступних ділянках міста – на вулиці Проскурівського підпілля від ліцею номер 17 до вулиці Шестакова, на Кам'янецькій від Проскурівського підпілля до Подільської, на провулку Котовського, на вулиці Плоскій від проїзду Котовського до Проскурівського підпілля та на вулиці Кам'янецькій від магазину «Мисливство та рибальство» у бік вулиці Гагаріна. Понад 120 спортсменів молодшої вікової групи змагалися на відкритому чемпіонаті міста Хмельницького з дзюдо. Президент міської федерації дзюдо Геннадій Домбровський повідомив, учасники представляли 5 спортивних шкіл та клубів обласного центру – «Авангард», «Новатор», «Проскурів», а також дитячо-юнацькі спортивні школи «Динамо» і фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Чемпіонат міста в цьому році проходить в такому форматі, як закритий. Тобто ми хочемо виявити, які саме в місті є в нас кількість як дзюдоїстів, так і тренерів, і наскільки плідно вони працюють. Звичайно, враховуючи традиції дзюдо нашої області, нашого міста, в нас є перспективна молодь, підлітки, які при належній підготовці здатні стати призерами чемпіонатів України. Ну і якщо вони там будуть добре виступати, то і, звичайно, їх будуть включати у збірні команди України для участі в міжнародних стартах. За словами Геннадія Домбровського, у Хмельницькому та області діти молодшого шкільного віку масово відвідують спортивні секції, в тому числі дзюдо, а в підлітковому талановиті спортсмени вступають до спортивних інтернатів і виступають за інші регіони України. Є така тенденція, скажімо так, ну це можливо не тільки в нашій області, в нашому місті, що обдаровані юні спортсмени переходять в інші області для того, щоб продовжити навчання в училищах фізичної культури, так, в спортінтернатах. На жаль, у нас цього нема, тільки, скажімо так, одні перспективи. І тому ми втрачаємо цю здібну молодь. Юнацькі регбійні команди 2004-2007 років народження змагалися в Ірпіні Київської області на турнірі, присвяченому 30-й річниці виведення військ з Афганістану. Тренер Хмельницького регбійного клубу «Буревісник» Олександр Мігунов повідомив, організували змагання Федерація регбі Київської області, Ірпінська дитячо-юнацька спортивна школа та Українська спілка ветеранів Афганістану. У підсумку зіграних матчів у віковій групі 2004-2005 років народження – перемогла команда Київської області. Другими були гравці Київської «Дарниці», третє місце посіла хмельницька команда. А в віковій групі 2006-2007 років хмельничани перемогли. Друге та третє місця посіли дві ірпінські команди. Наш випуск на цьому завершено. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить ранкова програма. Я на цьому з вами прощаюся до 8:30.